І ще один високий чин з'явиться на лаві підсудних. Екс-директора Держслужби зайнятості Володимира Галицького таки судитимуть. Його підозрюють у отриманні хабара у 600 тисяч гривень. Щоправда, під час обшуку минулого року у помешканні та у кабінеті Галицького працівники СБУ вилучили 3 кілограми золота, ювелірні прикраси та стоси грошей. Добра конфіскували на 7,5 мільйонів доларів. Після чого Володимира Галицького та його співучасників запроторили у СІЗО, де вони перебувають і досі.